Привіт! Ви дивитесь IT та бізнес – програму про корисні інновації. Сьогодні поговоримо про останні тренди в оптимізації IT-інфраструктури, хмарних рішеннях та інформаційній безпеці. Ну і на сам кінець розповім про гаджети, які точно вас здивують. У Києві відбувся саміт для корпоративного сектору IT-Infrastructure Cloud and Security 2018 – IT-платформа для бізнесу. Щороку в заході участь беруть близько 200 учасників, щоб ознайомитись із інноваційними рішеннями в галузі управління IT-інфраструктурою, IT-безпеки та кіберзахисту, міграції в хмару та онлайн-сервісами, IT-рішеннями для оптимізації бізнес-процесів. Організатором традиційно виступає компанія Business Summit – багаторічний організатор бізнес-заходів в Україні. Чимало уваги зосередили навколо питань захисту інформації та корпоративних даних. Зокрема, йшлося про вплив DDoS-атак на бізнес. Фахівці наголошують, протягом останнього року зросла і кількість, і складність таких втручань. Але перед тим, як продовжити, пропоную ознайомитися із черговою сторінкою нашого IT-словника. Атака на відмову в обслуговуванні, або англійською – DOS-атака. Це напад на комп'ютерну систему із наміром зробити інформаційні ресурси недоступними користувачам, для яких була призначена система. Одним із найпоширеніших методів нападу є насичення атакованого комп'ютера або мережевого устаткування великою кількістю зовнішніх запитів, часто безглуздих або неправильно сформованих. Атаковане устаткування не може відповісти користувачам або відповідає настільки повільно, що стає фактично недоступним. Якщо атака відбувається одночасно з великої кількості IP-адрес, то її називають розподіленою, або англійською – DDoS-атака. Великих фінансових та репутаційних втрат можуть завдати DDoS-атаки, якщо компанії є будь-які онлайн-сервіси, наприклад, інтернет-банкінг або ж навіть звичайний портал. Клієнти просто не зможуть потрапити на сайт. Очевидно, що довіра до компанії одразу знизиться. А нині організувати DDoS-атаку дуже просто. Знайти в мережі інструменти для здійснення таких нападів неважко навіть школярам. Коштуватиме це від 100 гривень, а збиток для бізнесу суттєвий. Наша компанія пропонує захист на базі обладнання лідера отраслі Arbor Networks. Це обладнання аналізу трафіка, а також многорівневої фільтрації і забезпечує захист буквально на протязі 10 хвилин після постановки чи подачі сервісу. Спеціалісти наголошують, часто підприємці не розуміють, як їм можуть допомагати технології. Існує міф, що оптимізація бізнес-процесів за допомогою IT-рішень є доступною тільки для великого бізнесу, де потрібні окремі сервери та моделювання. І справді, раніше подібні технології використовували проекти із великими бюджетами. Утім, зараз чимало вітчизняних фахівців сконсолідували свій досвід навколо розробки продуктів для малого та середнього бізнесу. Вже рішення є сконфігуровані, вони є простими для використання, вони працюють в тому числі в хмарі. От колеги сьогодні багато розказували про хмарі, і в принципі до них можна підключатися вже сьогодні, використовуючи хмарні рішення, оптимізовувати свої бізнес-процеси, в тому числі для малого та середнього бізнесу. Наша задача була, щоб дати можливість використовувати ці рішення і зробити їх доступними, в тому числі по ціні. Наприклад, рішення там щодо бухгалтерського обліку та управління персоналом починає цей цінник від 5,5 тисяч гривень. Дедалі популярнішими стають хмарні сервіси. Програмне забезпечення, встановлене на персональному комп'ютері, виконує всі операції на ньому. За допомогою хмарного програмного забезпечення, центр опрацювання даних, який перебуває за межами вашої організації, виконує більшу частину роботи. Ви просто бачите результати на своєму екрані. Хмарні обчислення є онлайн-альтернативою тим процесам, які зазвичай організації виконують самостійно. Для прикладу, веб-сервіс пошти – це хороша альтернатива хостингу серверу електронної пошти. Там вам не потрібно купувати сервера, якщо ви платите зрозумілі кошти, які значно менші, ніж ви вкладаєте відразу багато коштів, інвестуєте багато коштів у запуск якогось дата-центру чи серверного обладнання. Тобто це економія в першу чергу на обладнанні, в другу чергу ви економите на технічних спеціалістах, які це підтримують, тому що вся підтримка перекладається на того, хто вам пропонує цей сервіс.
Найактивнішими користувачами хмар серед представників великого бізнесу сьогодні є банки, фінансові та страхові підприємства. Серед малого та середнього бізнесу ними охоче користуються ресторани, турфірми, підприємства сфери роздрібної торгівлі та логістики. Хмарні технології дозволяють компаніям будь-якого масштабу і галузі одночасно вирішувати два ключові завдання – отримувати швидкий доступ до технологічних рішень та скоротити витрати на IT. Не нужно изымать из бюджета, из бизнеса огромную сумму денег, замораживать ее. Облачные решения позволяют, как с электричеством, да, ежемесячно платить только за используемую электроэнергию, точно так же только за использованный объем данных, при этом получая лучшую производительность, лучшую поддержку, обслуживание. Далі рубрика «Гаджети та девайси». У ній розповідаю про пристрої, які ще не встигли з'явитись на полицях магазинів, утім уже здивували прогресивний світ. Південно-корейські розробники створили навушники, що можуть масажувати вуха. Творці новинки кажуть, гаджет, впливаючи на блудний нерв, допоможе зняти стрес і тривогу, покращить пам'ять та сон. Заокруглені елементи, зроблені із нетоксичного медичного силікону, натискають на біологічно активні точки на вусі. Силу тиску можна регулювати клавішами або ж обирати із поміж доступних режимів масажу. Автори проекту заявляють, що їхня розробка не має ні побічних ефектів, ані протипоказань. Живлення навушники отримують від вбудованого акумулятора. Заряджається пристрій через мікро-USB-порт. Про ємність батареї і тривалість автономної роботи новинки інформації поки що немає. У тривалому поході запастися достатньою кількістю питної води буває непросто. Можуть виручити сучасні системи фільтрації, але не кожна з них досить компактна, універсальна і продуктивна. Однак каліфорнійські розробники, схоже, знайшли вихід, створивши фільтр, що має усі ці переваги. Новинку виконали у формі спортивної пляшки. Вбудована система потрійного очищення зробить придатною до пиття воду із лісового озера, струмка або навіть калюжі. Вода очиститься від іржі, шкідливих бактерій, важких металів і будь-яких інших забруднень відразу після того, як її набрали. Ресурс елемента фільтрації – 1000 літрів. У вбудований резервуар поміститься 410 мілілітрів рідини. Розробники німецької компанії Festo займаються створенням роботизованих звірів. Інженери уже випустили робота метелика, мураху, медузу, кенгуру, чайку, павука і навіть пінгвіна. Усі пристрої виглядають дуже реалістично і дивують своїми здібностями не тільки дітей, а й дорослих. Нещодавно компанія показала нову розробку – роботизованого кажана. Свій гаджет автори проекту називають ультралегким літальним об'єктом із інтелектуальною кінематикою. Довжина 87 см, розмах крил більше 2 метрів. Це електронна модель так званої летючої лисиці, найбільшого кажана в світі. У цих тварин шкіряні крила без пір'я. Щоб якісно це зімітувати, розробники створили тонку мембрану, що складається із двох повітронепроникних плівок і трикотажної тканини. Усі шари з'єднані один з одним у 45 тисячах точках. Крила утворили своєрідну стільникову структуру, яка дозволяє крилу гнутися, але при цьому не рватися при тривалому використанні. Утім, робот зможе літати, навіть якщо обидва крила отримують незначні пошкодження. Скільки новинка зможе протриматись у повітрі на одному заряді батареї, у компанії поки що не повідомляють. На цьому наразі все. Це була програма IT та бізнес. Дивіться нас на сайті FBC.net.ua та у Ютубі, або ж, як завжди, в ефірі першого ділового.